Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю вас, шановні друзі. Транслюємо цю програму у прямому ефірі. Понад половина українців готові проголосувати за вступ України до Європейського Союзу, якщо би референдум відбувся найближчим часом. Про це свідчать результати соціологічного опитування, проведеного спільно центром СОЦИС та центром Разумкова. Про це повідомили на офіційному сайті центру Разумкова. За вступ до Євросоюзу віддали би свої голоси майже 58% опитаних, проти майже 27% українців і майже 6% респондентів сказали, що не брали би участь у референдумі. Вступ України до НАТО на референдумі готові підтримати майже 48% респондентів. Проти проголосували би майже 33% і не брали би участі у референдумі 6,5% опитаних українців. Участь в опитуванні взяли 4 тисячі респондентів віком старше 18 років. У цій програмі ми докладніше поговоримо про те, про що свідчать результати цього опитування, а також про чимало інших питань, що стосуються європеїзації України, і, зокрема, про регіональний аспект цього питання. До нашої студії сьогодні завітали доктор політичних наук Микола Семенович Іванов. Вітаю вас у нашій студії. Доброго дня. А також доктор історичних наук пані Ольга Баковецька. Щиро вітаю, Ольгу вітаю. Олександрівну, в нашій студії. Перше питання до вас, Микола Семеновичу. Скажіть, будь ласка, про що свідчать результати цього соціологічного опитування? І, зокрема, хотілося б вашу думку почути щодо результатів у Миколаївській області. Добре, дякую за питання. Ну, про що можуть свідчити ці результати? Вони показують таку певну динаміку, скажімо, уподобань українцям загалом, і, зокрема, жителів Миколаївської області. Динаміка, яка демонструє нам те, що їх переконання або їх бачення майбутнього України спільно з європейськими країнами, воно зростає. Зростає воно відчутно, і вже ми бачимо, що ці показники мають, перевищують, тобто можна сміливо казати про те, що це більшість населення України має такі бачення, таке розуміння. Дуже важливо відзначити і друге, те, що розуміння українців необхідності долучення України до безпекових організацій теж дуже важливе. І те, що вже майже близько половини громадян України розуміють необхідність долучення України до НАТО, це теж є певним таким важливим, позитивним показником. Дуже важливо це в зв'язку з тим, що ми перебуваємо, як ви знаєте, в певній небезпеці, у нас відверто йде на сході війна, тому питання безпеки надзвичайно важливі. Я думаю, що саме ці чинники суттєво впливають на цю динаміку, тому що вони яскраво показують, де в Україні знаходяться її друзі, з якого боку знаходяться у неї ті, хто загрожують її безпеці. І тому саме, я думаю, таким чином можна було б прокоментувати або відзначити ці результати цього опитування. Те, що стосується жителів Миколаївської області, ця динаміка абсолютно якби аналогічною є. Я думаю, що тут на півдні живуть люди, які теж здобувають дуже важливий досвід, який допомагає їм розуміти ті європейські цінності, які є важливими і для них, і на півдні України, і в центрі України, і на заході України. Тому, я думаю, це така тривка тенденція, яка, от яку приємно відзначити, я думаю, що вона буде мати в майбутньому свої добрі результати. Також на сайті центру Разумкова я прочитала, що таке ж опитування проводили рівно 2 роки тому, із 30 серпня по 9 вересня 2018 року, і результати були приблизно такі ж, як нині. Тобто 2 роки тому понад 50% українців підтримували членство України в Євросоюзі, нині цей відсоток такий же 58%. І на підтримку входжує
входження до складу НАТО, тоді висловилися понад 46% опитаних, нині цей відсоток 48%. Так, і тобто, і це ж про це свідчили дані соціологічного опитування, яке провели тоді три дослідницькі організації: КМІС, Центр Разумкова та СОЦИС. Але от ви зазначили, Микола Семеновичу, що саме після того, як відбулася Революція Гідності, збільшилася кількість людей, які почали підтримувати євроатлантичний курс. І хочу вас запитати, Ольгу Олександрівну, чому так відбулося? Чому саме, коли почалася війна в Україні, збільшилась кількість людей, які підтримують ці цінності? Є таке правило, я не знаю, це як самозахист людини. Коли на людину нападають навіть на тиху, спокійну, толерантну людину, то вона для того, щоб зберегти своє життя, вона має відповісти. Так само українці. По суті своїй, українці відзначаються глибокою толерантністю по відношенню абсолютно до всіх. 14-й рік, 15-й рік, вони стали дуже серйозним випробуванням для українців, коли просто змушені були на відкриту агресію, причому з боку і влади, внутрішньої влади, я маю на увазі колишнього президента Януковича, так і зовнішньої загрози, я маю на увазі напад Російської Федерації на українські землі, і анексія Криму, і загарбання частини східних областей Луганської, Донецької України. Відповідно, українців от в цій небезпечній ситуації народилося відчуття, по-перше, пробудилося відчуття власної гідності і бажання захищати свої власні інтереси, відстоювати. В історії є дуже багато прикладів, коли держави народжувалися під час агресії, зовнішньої агресії. Я перепрошую, просто в свій час читала історію середніх віків і пригадаю Велике князівство Литовське, яке з'явилося як держава, якщо ми пригадаємо цей період, якраз під час нападу тевтонців. Тобто, коли почалася агресія. До агресії не було держави. Почалася агресія, з'явилася держава. В історії дуже багато таких прикладів. І, відповідно, ми на даному етапі так само пройшли оцей приблизно період. Я не кажу не стільки про народження держави, скільки народження громадянського суспільства відбулося в цей час, коли люди усвідомили свою відповідальність за майбутнє своє, своєї держави, своїх дітей. Це дуже дійсно був важливий такий момент, каталізатор, певний каталізатор державницьких суспільних процесів в Україні. Тобто події на Євромайдані сприяли тому, аби люди усвідомили цінність, зокрема, наприклад, свободи слова і свободи пересування. І тепер, коли є безвіз, яким чином це впливає на пришвидшення процесів європеїзації України, Микола Семеновичу? Да, Тетяна, ви дуже нагадали або зачепили дуже важливий аспект. От поряд з тим, що ми відзначили, безумовно, це така історична подія, коли от було втілено в життя от ця, якби таке, от результатом домовленості, це отримання безвізу для України. Безумовно, можливість подорожувати, можливість своїми власними очима спостерігати і спілкуватися з сусідами, з тими людьми, які живуть поряд з нами, знайомитися з їхнім досвідом, з їхніми досягненнями, з їхніми позитивними і, може, не завжди дуже такими позитивними сторонами цього життя, воно допомогло українцям краще себе ідентифікувати в цьому світі. Вони зрозуміли, чому їм треба вчитися, а що у них і так добре, а може і краще, ніж у когось іншого. Тому, безумовно, ця подія, вона сприяла тому, щоб українці, як то кажуть, долучилися до цієї європейської спільноти. Не дистанційно, не по телебаченню, а безпосередньо, живучи там, працюючи, мандруючи,
Безумовно, в цій події є певні якісь такі, може, не зовсім. От я думаю, що наші слухачі теж про це можуть нам сказати, що, може, якісь і не дуже гарні речі, якісь там, от, ну, велика кількість людей виїхала за межі України. От вони поїхали, яка частина повернулася, яка частина там залишається. Але ми повинні розуміти, що це такий, як то кажуть, рівень розвитку сучасного життя в світі. Світ інтернаціоналізується, він стає більш близьким, кордони зникають, складаються мультикультурні відносини, культури проникають одна в іншу і так далі. І ми вписуємося, скажімо, в цю загальносвітову тенденцію. Ми повинні просто поводити себе таким чином, щоб вчитися найкращому, а найгірше те, що є, або якісь, може, не дуже недоречні речі, не залучати і не використовувати їх в нашій дійсності. Тому це, безумовно, може сприяти нашому просуванню, нашому розвитку, розвитку нашої культури, традиції, багатьом іншим позитивам, які от ця подія мала в нашому житті. А, тобто у людей з'явилася можливість побачити ті європейські цінності, які вони, ну, в тому числі, які вони відстоювали на Євромайдані на власні очі. А ось зараз, наприклад, представники громадської організації «Інтерньюз Україна» почали робити моніторинг антизахідних і антидемократичних наративів у зв'язку з тим, що експерти почали фіксувати їх значно більше в українському інформаційному просторі у порівнянні з минулим роком. Про це повідомили на сайті громадської організації «Інтерньюз Україна». І мета цієї ініціативи – поінформувати суспільство про альтернативний порядок денний, що спрямований на протидію співпраці України з західними партнерами. От хочеться вашу думку почути з приводу того, хто і чому, з якою метою в медіапросторі поширюють антизахідні наративи? Це абсолютно зрозуміла і цілком природна ситуація, тому що такі процеси не відбуваються у вигляді певної боротьби. Неможливо, скажімо, от досягнути певних якихось таких якоїсь мети, яких завдань, не зустрічаючи певного опору. Ну, по-перше, ви ж сказали, там є 26% людей, які поки що розмірковують, чи це правильний вибір, чи ні. А по-друге, безумовно, ті зовнішні сили, які існують поряд з нами, які, як то кажуть, намагаються зберегти свій вплив в Україні, вони докладають до цього величезні зусилля, вони не жалкують ніяких грошей, вони витрачають величезні кошти для того, щоб і використовувати засоби масової інформації, використовувати саме різноманітні інші способи, щоб впливати на думки українців, щоб схиляти їх до того, щоб вони голову більше повертали на схід, ніж на захід. І вони використовують всі ті, от Ольга Олександровна скаже, це ж має величезну історичну базу. І тому вони всіляко намагаються використати всі ці об'єктивні якісь чинники, які можуть так чи інакше от посилювати антизахідні, скажімо, якісь такі тенденції або настрої. І останнє, що я відзначив, у нас на сьогоднішній день політичні сили, які прийшли до влади, вони за рахунок того, що не завжди дуже чітко формулюють по деяким питанням свою позицію, це дозволяє тим антизахідним силам так чи інакше інколи інтерпретувати рішення, якісь висловлювання керівників або політичних діячів в той бік, який їм вигідний. Тому я думаю, що свідомість українців повинна зростати, вони повинні бути тверезо сприймати всі ці речі і самостійно робити правильні висновки. Яким чином можна захиститися, Ольга Олександрівна, на вашу думку, людям від цих, наприклад, антизахідних наративів, які присутні в інформаційному просторі? Від інформаційної війни, фактично, так, можна так, сказати. Яка триває. Тому що вона ведеться дуже активно з боку Російської Федерації по відношенню до України. І, зокрема, це стосується історії. Історичних фактів, які перекручуються, фальсифікуються і використовуються на свою користь. На сьогоднішній день українські історики намагаються
якимось чином на підставі документів, писемних джерел, фактів доводити безпідставність цієї фальсифікації, цих звинувачень, цих міфів про те, що України немає як держави, про те, що немає української мови, нас фактично немає. Русські тобто да, нас місць. Ставлять в позицію, що ми виправдовуємося, що ми є живими, що ми живемо на цій землі, що ми маємо власну державу. Фактично нас змушують виправдовуватися. Це не зовсім правильно. Тобто, безумовно, спростовувати фальсифікацію потрібно, але з іншого боку потрібно пригадувати ті чорні сторінки російської історії, про які не прийнято дуже часто і голосно говорити. З самого початку, по-перше, стосовно взаємовідносин між північними народами, територіями, на яких зараз розташована Російська Федерація, і українцями, у нас фактично з самого початку існувала конфронтація. Згадаємо хоча б 1169 рік і Андрія Боголюбського з його нападом на Київ, спаленням Києва і спаленням церков навіть. Навіть цього монголо-татари не робили. І вивезенням цінностей. Ну, ладно, це було далеко. Давайте пригадаємо пізніший трошечки період. Коли ж все ж таки з'явилася Російська Федерація, Росія, як вони кажуть. Ну, назва поцуплена Росія. Росія поцуплена ця назва у України. Це по-перше. До речі, трошечки відволікуся. До березня 20-го року існував конфлікт між Грецією і Македонією. Греція не хотіла, щоб Македонія входила до НАТО через те, що вона використовує назву, яка належить Греції. Врешті-решт вони добилися того, що зараз Македонія увійшла в НАТО, але вона називається Північна Македонія. Все ж таки назву вони трохи змінили. Ну от, мабуть, користуючись досвідом Греції, в цьому питанні нам потрібно, ну, хоча б патролити трошечки Росію. Так от, що стосується цієї назви. До 1721 року, до Петра І, ця територія називалася як завгодно. Московське князівство, Московське царство, Московщина, Московія, як завгодно. Тільки в 1721 році Петро І присвоїв цим землям назву Російська імперія. До речі, стосовно того, як, ну, що стосується появи самої Москви, ми знаємо, що... Ну, мабуть, всі знають, 1147 рік – це дата появи Москви начебто. Виявляється, ні, фальсифікація, знову ж таки. Візьмемо переписи, які проводилися Золотою Ордою. Справа в тому, що ця територія, вона належала до улусу Золотої Орди. Так от, з 1239 по 1259 рік пройшло два переписи, перший, другий перепис. Жодної згадки про Москву там немає. Тільки третій перепис, це 1272 рік. Бачите різницю? 1147, 1272. З'являється Москва, як маленьке поселення. Московське князівство з'явилося 1277 року. Тобто більше ніж 300 років відбулося між народженням Київської Русі і народженням Московського князівства. І коли вони кажуть, що це старший брат, то я перепрошую, чому ж цей старший брат народився настільки пізніше молодшого брату? Знову ж таки, це далека історія. Гаразд, опустимо цей момент. Давайте звернемося до того періоду, коли з'явилася ідея трьох братніх народів. Знову ж таки, Петро І, йому потрібно було якимось чином пояснити імперські амбіції новоствореної Російської імперії. Була така людина, Феофан Прокопович, не той Феофан Прокопович, який був ректором Могилянської академії. Це його племінник, Єлізарій взагалі. Просто потім після хрещення він взяв ім'я свого дядька Феофан. Так ось цей Феофан Прокопович, він фактично став ідеологом Петра І. Вся політика Петра І базувалася на тому, що йому пропонував саме цей Феофан Прокопович. Саме він народив ідею трьох братніх народів. І відповідно на підставі цієї ідеї Російська імперія могла спокійно претендувати на українські, на білоруські землі. Далі Катерину ІІ давайте згадаємо. І її комісія по вивченню записок з давньої історії насамперед Росії. Комісія на чолі з графом Шуваловим працювала протягом 10 років. Чим вони займалися?
вони займалися масовою фальсифікацією літописів, або переписували старі літописи, і ці літописи потім, оригінали, зникали, або з'являлися просто взагалі нові літописи. Тому що, чому так потрібно було? Фактично, як такої писемної історії у цієї держави не було. Реальної писемної історії, яка б показувала, що Російська імперія є правонаступницею начебто Київської Русі. Потрібно було просто підробити ці документи. До речі, дослідження, наприклад, Татіщева, історія Росії, давня історія Росії, і історія, зараз, історія Скіфії, скіфська історія, Лизова. Да, Лизова. Так от вони були засекречені. Чому? Тому що в цих книгах говорилося про те, що народ, який проживав на території Російської імперії, він взагалі не має нічого спільного з українськими територіями, з білоруськими територіями, з цими народами. Абсолютно різні коріння. Але потрібно було це приховати і народити ідею цих трьох братніх народів, і що, відповідно, Російська імперія має право і на українські землі, і на білоруські землі, на всі інші території. Так, і ще, Ольга Олександрівна, я прочитала, що було таке дослідження у соцмережах. Експерти громадської організації «Інтерньюс Україна» та учасники просвітницького проєкту «Лікбез. Історичний фронт» проаналізували ключові наративи російської історичної пропаганди щодо України і зібрали у соцмережах. І зібрали всі ці ключові наративи у книзі «Дослідження. Ревізія історії. Російська історична пропаганда та Україна». Для аналізу російських наративів вибрали понад 850 тисяч постів у мережі ВКонтакті і 60 тисяч постів із Фейсбуку. І з цього масиву інформації вибрали найпопулярніші пости і теми. І проаналізувавши їх, виокремили ключові наративи. Зокрема, одним із найпоширеніших є два такі. Перший, що Україна – це штучний проєкт Заходу, а другий – це те, що Крим, Донбас і Південь України – це територія Росії. От чому саме ці наративи, Микола Семеновичу, є такими головними? Ну, я думаю, що міфи, ну як, я, по-перше, відзначив, цього б ніколи не відбувалося, якщо б, скажімо, такого роду діяльність не лягала на певний ґрунт. Тому нам треба розуміти, що вся ця діяльність, і якщо от трошечки на попереднє запитання, пані Тетяна, ваше відповідаючи, я б сказав, що дуже важливо працювати і в напрямку того, щоб забезпечити нашим громадянам надзвичайно якісні знання історичні, і взагалі знання, які дають дітям в школі про те, якою була їхня історія і чим є сучасне так, життя. Так, і ми можемо зараз послухати телефонний коментар. Це аналітикиня громадської організації «Інтерньюс Україна» та журналістка «Ukraine World» пані Ірина Матвіїшин. І я її запитала про те, чому роблять експерти нині моніторинг антизахідних наративів і яким чином це допоможе захистити наш інформаційний простір. Ми з колегами з «Інтерньюс Україна» та промовних проєктів «Ukraine World» зараз проводимо такий дайджест антизахідних наративів, який ми спочатку випускали кожного тижня і готували його для «Радіо Свобода». Тобто він і досі виходить на платформі «Радіо Свобода», але також публікуємо його англійською мовою для іноземної аудиторії на «Ukraine World». Це такий моніторинг українських телеканалів, а також телеграм-каналів популярних політиків, які мають стосунок до Росії або ж якось просувають подібні наративи людей, які мають вплив на українську політику, і також відомі українські телеканали, які мають зв'язки з проросійськими телеканалами в Україні. От, ми моніторимо, ми зробимо такий моніторинг спочатку кожного тижня, але зараз проводимо це такий дайджест, робимо раз на місяць, оскільки інформаційних вплинів і маніпуляцій достатньо, і постійно з'являються якісь нові антизахідні і антиукраїнські меседжі, які, в принципі, ми можемо прослідкувати і в прокремлівській пропаганді. Зараз ми
сконцентрувалися на дослідженні тролів під найвідомішими українськими інформаційними телересурсами. Ми моніторили такі платформи, як Talkinform, Clemenco Time, 112 телеканал, ZIK і тому подібне. І ми просто слідкували за допомогою Semantic Force аналітичної компанії. Ми змогли проаналізувати, як, звідки взагалі походять ці люди, які коментують подібні відео, і що вони пишуть, ну, яка їхня локація, і чим вони асоціюються взагалі. І виявилося, що на багатьох таких українських платформах, які мають прихильність до Росії, або ж мають зв'язки з російськими українськими силами, вони там дуже багато російських коментарів, тобто коментаторів, які власне живуть і зареєстровані в Росії. Такі дайджести, вони допомагають нам побачити, що українське інформаційне поле, воно зовсім не захищене навіть зараз, і тому потрібно дуже добре фільтрувати те, що ми читаємо, дивимося, тому що на тих же найпопулярніших телеканалах, наприклад, 112, дуже багато ретранслюють власне такі російські меседжі, які тягнуть Україну назад. Ми слухали коментарі аналітикині громадської організації «Інтерньюз Україна» пані Ірини Матвіїшини. Пані Ірина розповіла нам про те, чому експерти нині роблять моніторинг антизахідних, антиукраїнських наративів, яким чином це зможе допомогти захистити український інформаційний простір. А гості нашої студії – доктор історичних наук Ольга Олександрівна Баковецька і доктор політичних наук Микола Семенович Іванов сьогодні розповідали нам, зокрема, про те, які присутні антизахідні та антиукраїнські наративи, в тому числі в регіональному медіапросторі, і що ми можемо зробити, що роблять історики, що роблять політологи та інші експерти, щоб також доєднатися до цього процесу захисту медіапростору в умовах інформаційної війни. А час нашої програми добіг кінця. Шановні гості, дякую вам за участь у цій програмі, дякую за цікаву розмову. Вам дякуємо за увагу, шановні друзі. До наступних зустрічей в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».